О 10-й годині у приміщенні підприємства «Дніпро-Кіровоград» розпочали громадське обговорення тарифу. Даний проект був на засіданні комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, яке проводилося у формі відкритого слухання 18 листопада 2020 року. Даний проект цієї постанови був схвалений. Даний проект постанови був розміщений на офіційному вебсайті НКРКП, а також зауваження та пропозиції до нього приймалися до 30 листопада 2020 року. Хочу наголосити, що зауважень та пропозицій від фізичних осіб та об'єднань громадян до НКРКП не надходило. Участь в онлайн-обговоренні взяли двоє представників з облради і обласної адміністрації. Скажіть, будь ласка, шановні присутні по скайпу, чи є у вас пропозиції і зауваження? Мене питань немає, це зрозуміло. Відкрите обговорення вважати таким, що відбулося на засадах гласності та відкритості. Тривало обговорення 20 хвилин. Нині тариф на послугу з водопостачання і водовідведення для споживачів підприємства «Дніпро-Кіровоград» – 37 гривень 62 копійки. Водопостачання коштує 21 гривню 25 копійок, водовідведення – 16 гривень 37 копійок. З 1 січня тариф зросте на 7 гривень 11 копійок. Це на 16% більше нинішнього тарифу. Він буде 44 гривні 73 копійки. Зокрема, водопостачання коштуватиме 24 гривні 16 копійок, водовідведення – 20 гривень 57 копійок. Роман Ілик пояснює, які причини підвищення. Основні чинники – це шалений приріст розміру вартості електричної енергії та збільшення розміру мінімальної заробітної плати. Як ви знаєте, уряд декларує на наступний рік зарплату мінімальну 6500. Справа в тому, що ми тариф на розгляд комісії подавали в червні місяці. В червні місяці ми подавали тариф по тих розрахунках, по тих цифрах, які діяли на червень місяць цього року, в розмірі такому самому, навіть на одну копійку дешевше, ніж був встановлений на 2020 рік. Але протягом року прийшла інфляція, плюс уряд прийняв рішення разом з державою про підвищення розміру мінімальної заробітної плати. І відповідно, Національна комісія перерахувала наші розрахунки, і станом на сьогодні передбачається, що тариф на водопостачання буде проєкт тарифу 24 гривні 16 копійок з ПДВ, тариф на водовідведення проєкт тарифу 20 гривень 57 копійок з ПДВ. Разом виходить 44 гривні 73 копійки з ПДВ. Кропивничанин Микола Чорний каже, про обговорення тарифу знав, участі в ньому не брав. Я працював, мені було не до того, тому що в даному випадку це для мене важливіше. Я на це не можу ніяким чином вплинути. Хіба що зі свого боку використовувати деякі водозбережувальні технології. За словами директора підприємства «Дніпро-Кіровоград» Романа Ілика, протокол з обговорення направлять до Національної комісії регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг і оприлюднять на сайті підприємства. Антоніна Крейтор, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.